Добрий день, добре чути вас. Ну, пане Олександре, розкажіть, наскільки це законно, власне, під час мітингів перекривати рух транспорту? Ну, якщо це, скажімо, перекриття відбувається за узгодженням із місцевою владою, тобто із дозволу місцевої влади, то це повністю єдиний законний спосіб, який може перекрити, ну, дозволити перекриття вулиць. У всіх інших випадках ці перекриття незаконні, і організатори такого перекриття можуть нести до кримінальної відповідальності. І нагадайте, будь ласка, ну, зрозуміло, що такі, так, мітингувальники, вони, власне, цим і порушують права інших українців. А ви нагадаєте правила, за якими мітинги мають проводитися в Україні? Будь-який мітинг, будь-яке зібрання публічне має бути, отримати дозвіл на таке зібрання в місцевій владі. І надання такого дозволу формується за рахунок звернення до місцевої влади, і місцева влада або аргументовано повинна відмовити в 30-денний термін, або ж за мовчазною згодою, тобто приймається такі, що якщо місцева влада не відповіла на цього, то вона надала свою згоду. Ми вам дуже дякуємо за ваші коментарі, за ваші відповіді, за участь в нашій програмі. З нами на прямому зв'язку був наш експерт, це Олександр Швець, адвокат у сфері дорожнього права.